За кілька тижнів навчання у школі закінчиться і діти підуть відпочивати. Ця вінницька школа-гімназія спеціалізується на іноземних мовах. Тому і відпочинок дітей підлаштовують під профіль навчального закладу. У пришкільному таборі вони будуть співати і розмовляти як українською, так і англійською. Буду проведені конкурсні речівки, вірші, пісні на англійській мові. Навіть плануємо, що будемо проводити фіззарядку. Ось, і день на українській мові фіззарядку, команди подавати, а на другий скажу, день на англійській мові. Над тим, як розважити дітей під час літніх канікул, в більшості шкіл починають думати ще з зими. Педагоги-організатори розробляють цілі плани, аби хлопці та дівчата не нудьгували та ще й з користю проводили час. Починаючи з аквапарку, зоопарку, зелених насаджень, зеленого господарства. Тобто таким чином скомпонована програма, що діти і займаються спортом, і діти беруть участь у різних фольклорних, естрадних конкурсах. Вінницькі пришкільні табори фінансуються з міського бюджету. В мерії зацікавлені, аби вчителі спільно з комунальним туристичним підприємством розробляли незвичні програми дитячого відпочинку. Адже нинішнє підростаюче покоління одним футболом вже не зацікавиш. Цікава фізика на прикладі фонтану. Коли люди, діти, споглядаючи фонтан, вони дізнаються про капілярні явища, про те, як працюють різні фізичні властивості, що таке світло, як воно преломлюється, як створюються певні ефекти. Причому ці програми розраховані як на діток дошколяриків, так і вже на старших там 7, 8, 9, 10 роки. Вінницькою програмою дитячого відпочинку вже зацікавились в інших областях України, а от батьки прагнуть, аби їхні сини та дочки влітку помандрували світом. Віктор Мазурик, директор муніципального туристичного центру, каже, бажаючих відправити дітей за кордон не бракує. Проблема в іншому. Не скрізь є спеціалізовані дитячі оздоровниці та курорти. Найперспективніші – це Болгарія, Словаччина і Угорщина, але і ціна путівок чималенька. 20 тисяч гривень і вище може бути відпочинок, місячний відпочинок дитини. Зараз, якщо, як правило, табір пов'язаний з тим, літній відпочинок дитини пов'язаний з декількома умовами. Якщо ми маємо на увазі, що дитина буде перебувати не там, де проживає, як наприклад, табір за місцем проживання, це в пришкільному таборі. А що стосується виїзного відпочинку, то дитину треба відповідним чином доставити до місця відпочинку, відповідними дозволами, щоб автобус був нормальний, щоб був супровід ГАІ і так далі. Відпочинок у кримських та чорноморських оздоровницях теж не з дешевих, кажуть туроператори. За добу перебування у них доведеться викласти від 500 до 1000 гривень. Для більшості батьків такі суми є захмарними, тому вінничанам пропонують скористатись новинками місцевих туристичних маршрутів, програму яких входять незвичні мандрівки, екскурсії та квести.